Як вам не соромно, це ганьба. Саме так відреагувала на допис у Твіттері політолога Тараса Березівця посол Франції в Україні Ізабель Дюмон. Я нагадаю, Березовець виклав пост, у якому написав, цитую, «Президентові Франції пощастило, що після візиту Володимира Зеленського спалахнув тільки собор Паризької Богоматері». Допис політолог вже видалив, але висловив здивування, чому його думку критикують представники демократичної Франції. Thank you.